візит замміністра охорони здоров'я Ірини Микичак, мітинг антивакцинаторів під міськрадою та прем'єра на великій сцені Роздраму. Детальніше про ці та інші ключові події дня дивіться у випуску МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. За інформацією обласного управління охорони здоров'я, станом на 8 листопада у Миколаївській області медики підтвердили 812 нових випадків захворювання на коронавірус. З них 465 у Миколаєві. Одужали 580 людей, 23 пацієнти померли. За останню добу щеплення проти COVID-19 отримали 1666 осіб. З початку імунізації населення вакцинувалося понад 550 тисяч людей. За дорученням міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка у суботу, 6 листопада, в Миколаїв з робочим візитом приїздила його заступниця Ірина Микичак. Мета – перевірити роботу ковідних лікарень та розібратися зі скандальною ситуацією, що склалася напередодні миколаївській інфекційці. Як пройшла інспекція та чи вистачає кисню в медзакладах, розкажуть наші кореспонденти. У п'ятницю зранку миколаївські медіа вибухнули новиною про погром в інфекційці. На своїй сторінці у Фейсбук головна лікарка медзакладу Світлана Федорова написала чималий пост і заявила, що о 15:00 на першу ночі на територію лікарні увірвалася група незнайомих людей. Зламали шлагбаум, почали вибивати двері до приймального відділення. З погрозами накинулися на персонал, вимагали кисень для своєї родички. Медики одразу викликали поліцію. Вже за кілька годин про скандал в інфекційці писали провідні українські медіа. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, екстрено делегує заступницю, щоб та терміново перевірила ковідні лікарні. Тим часом виконуючий обов'язки директора Новобузької багатопрофільної лікарні Володимир Лущенко готує офіційне звернення і каже, що медзаклад, в якому пацієнтка проходила лікування від коронавірусу, повністю забезпечений киснем. Хвора отримувала необхідне лікування, а діти самовільно забрали жінку. Повне забезпечення лікарень киснем підтверджує Ірина Шамрай у коментарі телеканалу «Март». Заповнені повністю всі заклади. П'ята міська лікарня – 7 тонн, третя міська лікарня – 6 тонн і перша міська лікарня – 4 тонни. Я не уявляю собі ситуації, щоб людина йшла на госпіталізацію і несла балон з киснем. Ми ж не водолази. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я, не виникає проблем із госпіталізацією хворих. Наразі ніяких таких питань стосовно того, щоб хтось когось не пускав, не дозволяв, не госпіталізував. Сьогодні в нас все тихо, спокійно, госпіталізація проходить, чергові зміни, все відпрацьовують так, як це необхідно на сьогоднішній день. А вже у суботу, 6 листопада, з робочим візитом приїжджає Ірина Микичак. Заступниця Ляшка перевіряє Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги, Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб та міську лікарню номер 5, що наразі є медзакладом для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим COVID-19 або підозрою. Також інспектує ще ряд медзакладів в області. Вже ввечері під час брифінгу каже, розбиратися зі скандалом в інфекційці треба без емоцій та з відповідною документацією. Для того, щоб оцінити обсяг і якість надання медичної допомоги, є певна процедура. Це називається клініко-експертна комісія. Отже, родичі мають звернутися з відповідною заявою до або департаменту, або Міністерства охорони здоров'я. Ми тоді вилучаємо копію медичної документації і опрацьовуємо і працюємо з медичною документацією. Просто зі слів, особливо коли люди збуджені, коли люди в стресі, коли люди реально бояться за життя близької людини, дуже важко взагалі прийняти, знаєте, ну не то, що прийняти, а говорити про наскільки правдиві ті чи інші твердження. Кожен має свою правду, лікарі свою, родичі свої будуть. Я думаю, що не те, що думаю, я знаю і впевнена в тому, що опрацювавши медичну документацію, ми дійсно чітко побачимо, який обсяг допомоги надавався в лікарні, які були проблеми. Проблеми з киснем Микичак не бачить, а от вільні ліжко-місця, зокрема і в інфекційці Федорової, є. Я бачила вільні ліжка, мені пояснили, що ці ліжка чекають пацієнти, які мають згодом пацієнтів, які колись повернуться з лікування з інтенсивної терапії. Так не повинно працювати, все-таки має бути відпрацьована етапність в цих механізмах. Ми мали розмову стосовно фінансування в лікарні. Зі слів головного лікаря, лікарня зовсім немає коштів на придбання медикаментів. Тому, власне, тут потрібно взяти нам документацію всю. Я попросила зразу телефонному режимі, щоб мені по всіх ковідних лікарнях Миколаївської лікарні Національна служба здоров'я України надала інформацію, щоб ми могли опрацювати вже її додатково.
Також замміністра проанонсувала поповнення миколаївських лікарень медикаментами для лікування COVID-19. Зокрема, незабаром з'являться противірусні препарати ремдесивір, біовен, імуноглобулін та складний препарат серйозної дії – тоцилізумаб. Я не бачу критичної ситуації, але я бачу багато проблем, які спільно разом треба вирішувати, і в тому числі по розгортанню додаткової ліжкової мережі для забезпечення пацієнтів, щоб не було вільних 25-30 ліжок, а щоб було значно більше вільних ліжок для пацієнтів. Окрім цього, Ірина Микичак закликала жителів міста й області активно вакцинуватися, бо наразі це єдиний спосіб протистояти коронавірусній інфекції та не потрапити в реанімацію. Наталія Засядько, Сергій Каланжов, Олег Усаїнов для МСН. 8 листопада на Соборній площі мітингували антивакцинатори. Про це повідомляє інтернет-видання «Преступності нет». Близько сотні противників щеплень та масок виступили проти примусової вакцинації. Мітингувальники назвали це злочином і заявили про формування ініціативної групи. За словами учасників, на комісіях, які вони проводитимуть, мають бути депутати, чиновники та правоохоронці. У зверненні до натовпу віце-мер Віталій Луков зазначив, що їх ніхто не обмежує у правах, і якщо вони не хочуть носити маску, то нехай не носять. Протестувальники підписали своє звернення до міської ради і залишили площу. У Миколаєві продовжують регулярно проводити перевірки об'єктів сфери послуг і торгівлі на дотримання вимог червоної карантинної зони. На одному з рейдів вихідного дня побував наш кореспондент Олександр Матюшенко. Детальніше про інспекцію далі. 6 і 7 листопада у Центральному, Заводському, Інгульському та Корабельному районах міста пройшла низка рейдів щодо дотримання карантинних обмежень. Під приців перевіряльників, серед яких були представники районних адміністрацій, Нацполіції, Держпродспоживслужби, потрапили популярні в місті заклади торгівлі та громадського харчування. Перший віце-мер Миколаєва Віталій Луков каже, перевірка не є примхою, а необхідним заходом червоної карантинної зони. Ми максимально всі, які можливо, законні методи профілактики захворювання на ковід повинні проводити як орган місцевого самоврядування. Ми повинні відповідати за тих людей, які ще не отримали достатньої інформації, щоб переконати самого себе про небезпеку даної хвороби. Робочі групи перевірили близько півсотні об'єктів: ринки, кафетерії, крамниці по вулиці Театральній, Озерній, Попеля, проспекту Мира і Богоявленському, а також ярмарки та місця стихійної торгівлі. Доброго дня, адміністрація центрального району, поліція. Будь ласка, одягаємо правильно маски. Правильно, отако. І, будь ласка, контролюйте соціальну дистанцію, дотримуйтесь карантинних вимог. Скажіть нам, будь ласка, люди дотримуються карантинних вимог? Да. І в масках ходять? Да. Да. Тримають соціальну дистанцію? Стараються. На ваші зауваження реагують? Звісно. Все хорошо, все придержується, все робимо. У нас прививки, ми от вторую прививку робимо в этот понедельник. Людям всім говоримо, щоб маски спадает, чтобы масочки одевали. Стараемся в перчатках работать, дезинфектор, все как положено. Вам спасибо, що даєте працювати. Хорошого дня вам. Учасники рейдів нагадали містянам, що Миколаїв знаходиться у червоній зоні, де діють посилені протиепідемічні обмеження. На порушників карантинних норм склали адміністративні протоколи. Мета таких перевірок не нашкодити, а навпаки тримати в тонусі свідомість громадян, свідомість представників бізнесу в тому, що ми живемо в період досить складних викликів, досить потужних викликів. І наша самоосвіта, наша проінформованість рятує життя нам і тим людей, поряд з якими ми є в цьому суспільстві. Варто зауважити, відповідно до затвердженої постанови Кабміну, наявність ковід-сертифікату не поширюється на відвідування банків, АЗС, аптек та всіх продовольчих магазинів. Водночас карантинні норми передбачають, що на червоному рівні епіднебезпеки працювати можуть лише ті громадські заклади, де 100% персоналу та відвідувачів вакциновані або мають негативний тест на коронавірус. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН. У Миколаєві від реклами очистили опору освітлення. Про це повідомляє Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Рекламні конструкції прибрали вздовж проспекту Центрального від Соборної до Херсонського шосе. Директор департаменту Андрій Єрмолаєв нагадав, що 8 стаття Закону України про рекламу забороняє розміщення рекламних оголошень на підтримуючих, опорних та інших елементах контактної мережі. І додав далі цитата, що кожен містянин може зробити зауваження або викликати поліцію, коли бачить чиїсь наміри щось причепити на стовп.
В Миколаєві облаштовують велодоріжки по вулиці Соборній. Робочі вже нанесли необхідну розмітку на ділянці від Адміральської до Великої Морської. Частина велосипедистів охоче користуються окремою смугою, а деякі продовжують їздити всією Соборною. Знімальна група МСН запитала у жителів міста, як вони ставляться до таких нововведень. На відрізку Соборної вулиці від Адміральської до Великої Морської велосипедисти вже наповну користуються новою смугою і радіють появі велодоріжки. Ви знаєте, я дуже благодарен Сінкевичу за Большу Морську. Проложили велодоріжку. От тут от зробили, великолепно. В інтернеті хтось возмущався. Я говорю, у нас город небольшой, я на велосипеді їжджу швидше, ніж маршрутки. А в центрі взагалі мені джипа не треба. Я всі машини розпродав. От їжу на велосипеді. Ну, я на ньому їжу і в Одесу, і в Харкову, і як в Європі. Ми йдемо в Європу, спасибо йому. Обіцяють дотримуватись правил і їздити лише за виділеною для них смугою. Це удобно, і ми нікому не мішаємо. І нам всім удобно, коротше. І інтересно. Опять же, для города. Все. А ви як будете соблюдати правила, їздити по велодорожці? Ну, да, да? Ну, просто ви зараз по головній їхали? Ні, ну, тому що нікого не було зараз. Ну, тому можна було б виїхати так. Ну, а так, коли всі будуть, то зрозуміло, що по правилам. Деякі розповідають, що пішоходи теж порушують правила дорожнього руху. Велодорожка буде хороша для велосипедиста, але є люди, які, наоборот, спеціально йдуть по ній і мішають велосипедистам. Я считаю, что не всегда люди говорят, что велосипедисты мешают пешеходам, а на самом деле это они идут по пешеходной дорожке. За час проведення опитування правила порушували і велосипедисти, і пішоходи. Поліції кажуть, будуть пильно контролювати і штрафувати порушників, коли велосмуга буде повністю готова. У мене була ситуація, я в Каштановому сквері сидів прямо на спуску, і на всій скорості оттуда несся велосипедист. А я, ну, направо не стрю, так встаю, і мені рулем як заїхав в голову, я так стою. Он там уже возле кофеварки говорит, ну тут вот проезжая часть, я стою, какая проезжая часть, только к нему он уже уехал. То есть вот во избежание таких ситуаций было бы неплохо, чтобы были такие дорожки. Пешеходы разного віку теж підтримують створення велодоріжок. Нормально и хорошо. Мне кажется, они везде должны быть, потому что в основном велосипедисты не знают, где ездить, и им нужно место все-таки. Потому что сам на велосипеде часто раньше ездил, и неудобно без велодорожек. То есть некоторые люди не слышат, например, они могут идти в наушниках, и они просто звоночек не могут услышать, а подходить как бы и похлопывать такие, ну, шикарно, чтобы дети катались. У меня внук 17 лет, с удовольствием, что это самое сделали такое для детей. Я прямо смотрю, оттуда иду, красота такая. Наразі готуються проєкти велодоріжок від 3-ї Слобідської до Соборної по проспекту Богоявленському та в мікрорайоні Намив. Олег Гордій, Сергій Каланджов для МСН. Начальник Миколаївського управління культури Юрій Любаров запропонував прикрасити вулицю Соборну вказівниками її довжини. Таку ідею він озвучив в ході брифінгу. Відомо, що найголовніша Миколаївська пішохідна вулиця є найдовшою в Україні і однією з найдовших у Європі. Як можуть виглядати вказівники, дивіться далі. Соборна – офіційно найдовша пішохідна вулиця в Україні. Її довжина – 1 кілометр. Однак не всі містяни і гості Миколаєва про це знають. Вона найдовша пішохідна вулиця в Україні. Одна із найдовших в Європі. І вона ровно кілометр від вулиці Адміральській, її пішохідна частина, вона продовжується до обласного палацу культури, але пішохідна зона є ровно кілометр від проспекту Центрального до вулиці Адміральській. Аби підкреслити солідний статус найголовнішої миколаївської вулиці в міському управлінні культури, налаштовані встановити вздовж Соборної мідні позначки через кожні 100 метрів. Вказуватимуть на її довжину. Є така ідея на кожних 100 метрах розмістити, ну, прямо в асфальті такий п'ятак, такий миколаївський кілометр. Ось це нульова точка, ось це 100 метрів, це 200 метрів. Через кожні 100 метрів в асфальті така красива, така барельєфна з гербом міста та з написом там 0 метрів, 100 метрів там, і десь там 1000 метрів. Такий миколаївський кілометр, така прогулянкова зона. Наразі цю ідею управління культури винесло на розгляд містян. Вони й мають визначити доцільність встановлення вказівників. Олег Гордій, Сергій Каланджов для МСН.
Миколаївському обласному центрі народної творчості та культурно-освітньої роботи відкрили унікальну виставку графіки «Ілюзії реальності». Для створення експозиції свої роботи надали 13 найталановитіших художників-аматорів Миколаївщини. З митцями поспілкувалися наші кореспонденти, тож детальніше про події далі. Творча вокація «Етносвітлиця» створена за ініціативи Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Об'єднує найталановитіших аматорів регіону і має на меті зберігати національні традиції та відроджувати культурну спадщину. Нова виставка графіки «Ілюзія реальності» є результатом обласного проєкту «Диптих арт». Минулого року саме до Всеукраїнського дня працівників культури, майстрів народної творчості, аматорів, ми відкрили цю етносвітлицю в нашому обласному центрі народної творчості. І в цьому році якраз до Дня працівників культури вже у нас рік. Тому до Дня працівників культури ми присвятили дві виставки. Перед цим була соломоплетіння майстрині Тетяни Кравець. І друга виставка – це сьогодні графіка переможці нашого чудового проєкту «Диптих арт». Як розповіли в Центрі народної творчості, у квітні цього року на сайті організації відбулось онлайн-голосування на визначення найцікавішої частини виставки «Диптих арт» серед категорій «Живопис» та «Графіка». Перемогу здобула друга, тому найкращих художників-графіків запросили до участі в обласній виставці. Олена Козявко розповідає, перше презентує свої графічні роботи. Зображала садові квіти чорним маркером з додаванням кольорової акварелі. Коли приймали участь у проєкті, мене дуже зацікавило, що все-таки перемогла графіка. І без графіки не може бути ні один вид мистецтва, бо вона є основою. Також вона, мабуть, самий перший вид мистецтва. І тому мені дуже захотілося прийняти участь в цій виставці. А от Любов Ніколаєва каже, свою графіку максимально наповнює містикою та глибоким філософським змістом, в якому уживаються люди, звірі та птахи. Техніка, на самом деле, кажеться сложной, на самом деле вона достатньо проста. Це просто бумага, просто туш і перо, тоненьке перо. Рисується контур карандашом, а потім просто точками набирається, ну, як мощність. В принципі, також садиться туман, тобто, як, ну, техніка туману можна назвати, тому що це капельна така точечна графіка. Перших пару років було складно, говорю, поки рука привикала к такому напряженню. Зараз це вже просто, зараз це вже як відпочинок, тобто це взагалі ніяк не напрягає. А по часу це залежить від кількості свободного часу, від настроєння. Організатори відзначають, до загальної експозиції увійшло понад 140 живописних і графічних робіт. Я думаю, що ми здивували і здивуємо всіх наших шанувальників, які полюбляють етносвітлицю, тому що в такому форматі ми ще ніколи не робили виставки. Це такий більш креатив, більше така стилізація цікава, така строга стилізація, скажімо, такий креатив. Ну, трішечки ми вирішили здивувати не тільки народною творчістю, але у нас сьогодні центр і народної, як народної, так і сучасної. У виставці свою творчість продемонстрували 13 художників Миколаївщини, презентувавши 60 графічних творів, які охоплюють як реалістичні портрети, так і фантастичні сюжети. У експозиції представлені роботи різноманітних технік. Ліногравюра, пірографія, аромографіка, ошибана, а також застосовувалися різні матеріали – туш, кулькова та гелева ручка, кава і шоколад, чорнила, тополиний пух, олівець, акварель та інші. Олександр Матюшенко, Наталія Засядько, Олег Хусаїнов для МСН. На великій сцені Миколаївського Руздраму прем'єра – французька комедія «Блоха у вусі». У центрі сюжету – підступна та провокативна емоція, ревнощі у шлюбі. На першому показі вже побували наші кореспонденти, тож більше про нову театральну постановку в огляді нашої Наталії Засядько. Сумніви, інтриги та екстравагантні перевірки на вірність. Прем'єрна вистава «Блоха у вусі» не залишить миколаївського глядача байдужим. Це комедія Жоржа Фейдо, яку неодноразово екранізували кіномитці. У 1956 році головну роль Віктора Чандебіса, чоловіка, який начебто поте зраджує своїй дружині, грав один з найвідоміших коміків світового кіно Луї де Фюнес. А в 1994-му – французький актор театру і кіно Жан-Поль Бельмондо. Настала черга акторів миколаївського російського драматичного театру змусити глядача буквально вмирати зі сміху, дивуючись з обставин та ситуацій, у які герої самі ж себе і заганяють.
Це дуже відомий твір, і багато є і сценічних версій, і кіномистецтві, але Каха Гагідзе, це режисер з Грузії, вже ставив виставу «Хомо Люденс, людина, що грає» минулоріч, а це комедія, комедія положень, комедія яскравого гумору з нашими яскравими артистами, провідними артистами нашого театру. І в головній ролі це Андрій Карай, який відомий вже багато миколаївцям, але він буде представлений такою яскравою комедійним образом. Сюжетна лінія здається простою, однак лише на перший погляд. Раймонда Шендебіс підозрює свого чоловіка в зраді і разом з подругою влаштовує йому перевірку. Призначає анонімне побачення у готелі «Пустотливий котик». Запрошення на таємну зустріч має передати її друг Турнель. Ніхто з героїв не знає, що на мсьє Шардебіза, ну дуже схожий коридорний готелю на ім'я Пош. За лічені хвилини велика сцена театру стає місцем для грандіозного фарсу, а всі події перетворюються на клубок з брехні та ілюзій. Легкая такая комедия. Надеюсь, люди отдохнут, люди будут смеяться, и они будут наслаждаться. Незвична назва вистави «Блоха у вусі» цілком метафорична і з французької перекладається як «посіяти сумнів». І справді у спектаклі сумнівається кожен персонаж. Не лише в комусь з близьких, а й навіть у самому собі. Взагалі-то п'єса називається «Черв ревності» або «Блоха в ухі». Ну, ревность, вы знаете, что это, да, именно червь и блоха в ухе, он всегда как бы ноет, там всякие плохие мысли появляются, но это неверно, понимаете. Вот пьеса об этом и о ревности, и потом все исходящие события вот от этого, ну, как бы в кавычках, от блохи. Над виставою працювали трохи більше 2 тижнів. Актор головної ролі Андрій Карай розповідає, нова постановка не лише доповнила портфоліо, а й дозволила приміряти незвичний характер свого персонажа. Чоловік, який сумнівається, там багато людей, які сумніваються в собі, в першу чергу. І о чому спектакль, ну, що я підчеркнув для себе, лично, як для чоловіка, в тому, що... Как только человек признается себе по-настоящему, чего он действительно хочет, вот тогда у него начнутся перемены в жизни к лучшему. Я поначалу не волновался, даже не переживал. Думал, ничего, поражение сегодня, победа завтра. Но на следующий день мне в голову закралась злополучная мысль. Как бы не случилось то же самое, что случилось вчера. Доктор! Кто здесь? Никого. У роздрамі нагадують, під час дії карантинних обмежень на виставу можна потрапити за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР-тесту. Їх перевіряють на вході. Також квитки наразі продають лише на 50% зали. Наталія Засядько, Сергій Каланжов для МСН. І на завершення випуску прогноз синоптиків на вівторок, 9 листопада. Очікується хмарна погода та дощ. Вітер південно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 76%. Дякую, що дивитеся «Март». Більше ключових новин про події в місті та країні читайте на нашому сайті trkmart.tv. А також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Не перемикайтеся і до зустрічі!